Виманювали гроші, прикриваючись війною на сході України. Одесити провернули у Франції масштабну аферу. Керували процесом в Подільську, що на Одещині. Там восьмеро українців вербували місцевих жителів, які мали проблеми з грошима. Пропонували екскурсію Європою. Кінцева точка маршруту – французьке місто Мелен. Саме там екскурсія набирала нових фарб. У Франції, користуючись вразливим становищем наших громадян, у них відбиралися документи та їх примушували звертатися до органів соціального захисту з метою отримання статусу біженців. Ось, власне, один із таких псевдобіженців у кайданках в українському відділку поліції. Приїхав у Францію, отримав статус біженця. Ну, для чого статус біженця? Пособие не давали, там, на карточку деньги давали різні. У цьому і полягала суть афери. Українці, звертаючись до французьких служб, посилались на війну на сході нашої держави. Просили статус біженця. Розгляд такої заяви у Франції триває близько 9 місяців. На цей час за процедурою українцям видавали картки для отримання щомісячної грошової допомоги. Після отримання відповідних документів та карток, на які надходили кошти, вони відбиралися у потерпілих, а потерпілі відправлялися до України. Одна завербована людина – це приблизно 1000 євро чистого прибутку. А за півтора роки діяльності цієї афери всі ті махінації потрапили сотні українців. До речі, стало відомо про неї завдяки французьким правоохоронцям. Вони затримали 9 українців, які допомагали одеситам реалізовувати план і які були в долі. Усіх за законами Франції відправили на рік арешту. Що стосується українських правоохоронців, то після тривожного дзвінка від своїх закордонних колег почали обшуки на Одещині. В приміщенні підозрюваних знайшли паспорти потерпілих, банківські картки, квитки, гроші та багато інших доказів чорного бізнесу. А в одному із помешкань зустріли ось цю пані. Вона, як виявилося, безоплатно змушена була батрачити на аферистів. За хазяйством дивися, город посадив, плюс повбирай хаті, помий, постирай одежду. Тож кримінальне провадження розпочали за незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Зокрема, восьмеро українців вже отримали підозри у вербуванні та експлуатації людей за кордоном. Їм загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі.